Перший віцемер Дмитро Погребов пішов з посади. Про це у Фейсбук написала його дружина. У мерії поки офіційних коментарів не дають. Проте у вівторок традиційна щотижнева прес-конференція чиновника не відбулася. На сайті міської ради зі списку заступників мера фото Дмитра Погребова зникло. Давайте поставим точку. Погребов ушел сам, и хватит инсинуаций на эту тему. Я теперь смогу спокойно читать книги на ночь, а не воспаленные фантазии местных журналистов. Моих комментариев не будет.